Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про теми 2023 року в медіа Дніпропетровщині та перспективи на 2024. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії представниця Інституту масової інформації в Дніпрі та області Ольга Василець. Вітаю вас. Вітаю. Пані Олю, тож які теми та інформаційні приводи були найбільш популярними в медіа Дніпропетровщини протягом 2023 року? Ну, звісно, це всі такі яскраві, можливо, інколи трагічні випадки. Їх, звісно, висвітлювали всі медіа регіону. А якщо говорити про таку загальну тенденцію в стрічці новин, тому що це найбільш популярний формат подачі інформації, так, в регіоні, то найбільше писали про кримінал, про надзвичайні події, про ДТП. І останній моніторинг в листопаді показав, що понад 27% новин регіональних – це, власне, новини про надзвичайні події, про ДТП і кримінальні новини. Кримінальні. Навіть не війна, так? Не те, що відбувається війна, на фронті. Війна, соціальні наслідки війни, тобто там загиблі, травмовані, руйнування і безпосередньо бойові дії – це трохи більше 17%. Тобто безпосередньо війна та бойові дії – це 7% новин, і наслідки війни – це 10%. Які ще дані в моніторингу є? На якому місці ще які теми? Все-таки варто відзначити, що понад 80% новин регіональних медій – це все-таки регіональні новини, і це непоганий показник. Решта новин, трохи більше 17%, це або міжнародні, або загальнонаціональні новини, або щось, що ми віднесли до категорії «інше». І, на жаль, дуже великий відсоток в стрічці новин – саме новин. Ми зараз говоримо про новини, не про лайфстайл, не про якийсь розважальний контент. Ми говоримо про новини, в яких є чітко визначена структура, в яких є вимога дотримання журналістських стандартів, вони теж є визначені. Але, на жаль, в цих новинах з'являються коментарі астрологів, тобто осіб, які не є науково підкріпленими, і це коментарі щодо війни, щодо перебігу війни, якісь прогнози щодо війни. Ну і з нашої точки зору це є неприпустимо, і це негативно впливає, в першу чергу, на аудиторію. Так, ну і на рейтинг, певно, медіа, бо таким чином, можливо, вони заробляють. На рейтинг медіа, ймовірно, це впливає позитивно, тому що це дуже клікабельні новини. Але якщо говорити про те, як це може впливати на аудиторію. Довіру аудиторію, так. І навіть не на довіру, а на стан людини, яка прочитає, скажімо, новину про те, що війна закінчиться через 2 місяці, а війна не закінчиться, на превеликий жаль, через 2 місяці. Що потім та людина отримає, який її стан буде, ну, ми не можемо знати, ми можемо пропускати, але в новинах такі коментарі є неприпустимими. Або ж, якщо все-таки раптом такий коментар там з'являється, то це потрібно чітко окреслювати, що це астролог, або нумеролог, або таролог, що це людина, яка не є фахівцем з питань війни, але чомусь вона коментує це питання. Так. Пані Олю, чи є рейтингова статистика щодо медіа регіону протягом 2023 року? Рейтингової статистики, ну, немає, її можна виводити з різних, ну, тобто Інститут масової інформації цього не робить, її можна виводити з різних показників, але якщо говорити про ті медіа, які ми аналізуємо в наших моніторингах, то йдеться про найвідвідуваніші інтернет-ресурси, сайти, і вони визначаються за допомогою різноманітних сайтів. Це все можна відслідкувати, і подивитися, і порівняти. Ось для того, щоб в моніторингу брали участь найвідвідуваніші медіа регіону.
Зрозуміло. Як можна порівняти наші місцеві ресурси із сусідніми регіонами? Що ми можемо сказати, якщо брати загальну картинку от на фоні інших? Ну, в цілому, досить схожа ситуація майже по всій території України, навіть якщо говорити не лише про сусідні регіони. Наприклад, Кіровоградщина, то там так само є популярними новини про кримінал, про ДТП, це матеріали, про які пишуть найбільше. Вінниця, Чернігів так само. Якщо говорити про, скажімо, Запоріжжя, то там дуже схожа тенденція також з Дніпропетровщиною. Тому навіть в форматі формування взагалі медій, як певної такої, не знаю, інституції або певної системи, медіасистеми, то, в принципі, сусідні регіони теж досить схожі. Чи не помиляюсь я, що саме кримінали, такі новини з року в рік, вони саме на першому місці є? Я не маю таких даних, прям статистичних даних про те, які теми з року в рік повторюються, але я можу припустити, чому таких тем дуже багато, тому що вони досить прості для журналістів в написанні, тому що ця інформація з'являється на сайтах поліції, ця інформація з'являється просто в соцмережах, коли десь якась машина врізалася в іншу машину, сталося ДТП, відео з камер спостереження. І тому це дуже просто і легко писати. Там на сайті надзвичайників теж з'являється дуже багато новин про різноманітні надзвичайні події. І це дуже швидка новина, яку ти написав, поставив все і пішов собі далі. Тобто вона не потребує якоїсь глибшої роботи, хоча насправді навіть з такими новинами можна працювати значно глибше і якісніше. І ці новини справді матимуть певну користь для читача, окрім того, що він побачить цю шокуючу інформацію. Там ще можуть бути і певні корисні дані. Наприклад? Наприклад, якщо сталася якась ДТП, ми можемо написати не просто про ДТП, про те, що вона сталася на такому-то перехресті, така-то машина врізалась там в іншу машину. Ми можемо залучити експерта, який прокоментує цю ситуацію. Наприклад, ми можемо залучити людину, яка може пояснити причину такої ДТП, чому це сталося. Можливо, там якось не дуже добре висять знаки. Так, можливо, передивившись відео з камер спостереження, якщо воно є, можна зрозуміти, чому так сталося, або припустити, чому так сталося, щоб водії, або пішоходи, або інші учасники дорожнього руху, вони зробили висновки і не повторили там помилку, яка відбулася, можливо, саме в цій ситуації, а не просто про те, що сталася аварія. Так, таким матеріалом можна ще й навчити аудиторію так. Чомусь на майбутнє. Пані Олі, якщо брати аналіз от наших медіа регіону, міста за рік, то яких помилок найчастіше, можливо, припускались? Де відходили від журналістських, можливо, стандартів? Найбільша така проблема, найбільший такий біль, який кидається в очі там буквально з перших сторінок новин, це те, що медіа справді не дотримуються журналістських стандартів, не завжди є баланс думок, далеко не завжди. Дуже часто видають чиюсь думку за факт, що теж є помилкою. І місцеві ЗМІ, які ми аналізуємо, вони джинсують. Тобто вони в позитивному світлі можуть висвітлювати певну категорію людей, скажімо так. Це можуть бути різні матеріали, але, скажімо, один з моніторингів показав про те, що замовниками політичної джинси є місцеві політики та посадовці, і джинси в новинах місцевих 3,6%.
цей показник десь приблизно тримається на одному рівні з року в рік. Він може зростати напередодні виборів, звісно, але потім він тримається приблизно на одному рівні. І ще одна така проблема – це неналежно маркована реклама. Вона теж присутня у всіх медіах, які ми моніторимо. Є певні критерії, які можуть свідчити про те, що це неналежно маркована реклама або не маркована реклама взагалі. Проте також я спостерігаю цікаву тенденцію, що деякі ресурси, деякі матеріали, не всі, але вони вже почали маркувати прям реклама. Ми прям бачимо чітко, що це рекламний матеріал, отже він не є новинарським, він не є таким, що відповідає, скажімо, стандартам журналістики. І тим самим розуміє аудиторія, так, що це не є, ну, якби не обман, так, цієї інформації подачею. На вашу думку, чи можна подолати джинсу, якщо такий відсоток з року в рік він є стабільним? Звісно, можна подолати джинсу, але тут повинно бути бажання редакції, тут повинно бути в першу чергу, так, бажання редакції і оця внутрішня сила відмовитися від написання джинси, тому що можна припустити, що за джинсу медіа можуть отримувати певні гроші і певні кошти або якусь певну іншу підтримку. Проте, якщо редакція знайде в собі сили відмовитися від такого способу заробітку, перейти, можливо, на якісь інші джерела фінансування, то так, джинси не буде. Тому тут в першу чергу бажання редакції і керівників медій. За рік чи пам'ятаєте ви якісь медіа-скандали, можливо, непорозуміння з журналістами або між медіа, які публічно висвітлювалися? І, можливо, якісь помилки ми можемо проаналізувати, щоб на наступне в подальшому такого не було? Був один цікавий випадок, коли представник одного з телеканалів Дніпра дуже негарно висловився про інший телеканал і про людей з інвалідністю. Це з'явилося в соцмережах, в публічному просторі. І досить непогано тоді представники цього телеканалу прокомунікували цю ситуацію. Вони сказали про те, що вони провели розмову, вони будуть піклуватися про те, щоб провести відповідний тренінг, навчання для всієї редакції. І якщо я не помиляюсь, то цю людину, здається, звільнили з посади. Тобто навіть на рівні тоді, коли це почали коментувати ще до звільнення, почали коментувати представники цього телеканалу, керівництво цього телеканалу, це вже був хороший показник того, що цю ситуацію не замовчують, а цю ситуацію відверто комунікують, проговорюють і визнають свої помилки, що найважливіше. Тому ця картинка може бути показовою так для інших медіа, як треба діяти в подібних ситуаціях. Так. Пані Олю, от які прогнози можемо дати взагалі на наступний рік, якщо, припустимо, багато зараз медіа розмов про вибори, медіа, можливо, стане інструментом. Як ви можете на це оцінити? Так, кожного разу, коли відбуваються вибори, чи вибори президента, чи вибори в парламент, чи вибори місцеві, то, на жаль, в Дніпрі медіа, вони стають інструментом, тому що більшість ресурсів, вони мають власника, і дуже часто цей власник, він може мати певні політичні амбіції, або він може ставати на чиюсь сторону, знову ж таки, отримуючи за це певну винагороду. І відповідно висловлюючи якусь певну політичну позицію. Тому, якщо буде виборчий процес, якщо він почнеться офіційно, або навіть якщо виборів не буде, але всі будуть припускати, що вибори відбудуться, то так, медіа в Дніпрі, ймовірніше за все, теж будуть використовувати як політичний інструмент, як інструмент політичної агітації. Тому тут таке завдання для аудиторії вчитися відслідковувати ці маніпуляції джинсу там і так далі, для того, щоб адекватно скласти уявлення, скажімо, про кандидата, якщо буде виборчий процес, або
там якомога адекватніше складати враження в цілому про картинку світу, яка відбувається. От ви зазначили, що саме наші медіа можуть стати інструментом. Чи така ж сама картина в інших містах або регіонах, коли, припустимо, інфопривід, є вибори? Так, тому що, звісно, якщо ми говоримо про медіа, де є власник, і власник, який має певні політичні інтереси, політичні амбіції, і якщо вже раніше ми бачили, що в цього медіа є, не знаю, випадки джинси або випадки новин, ну або матеріалів, так, які підпадають під категорію джинси, маніпуляції і так далі, то ми, звісно, що можемо припустити, що в випадку виборчого процесу це медіа може стати так само інструментом. Ну, але, звісно, ми все це побачимо в 24-му році, як це буде відбуватися, і зможемо порівняти або там з попередніми виборами в 20-му році, або, скажімо, ну, з місцевими виборами, або, не знаю, з цим роком, так, коли виборів немає, але джинса все одно присутня. Пані Олю, зважаючи на реалії сьогодення, на вашу думку, чи може технологічний прогрес, соціальні зміни вплинути на тематику медіа в 2024 році? Ви тут маєте на увазі штучний інтелект? Так. Ну, медіа, в принципі... І цифровізація все зараз йде туди. Вже це використовують, але... Мені здається, до регіональних медій не так скоро доходять всі ці процеси, тобто десь якісь тренди локальні, регіональні медіа можуть хапати, можуть використовувати, але це такі дуже точкові випадки. Наприклад, навіть не всі медіа в регіоні мають, скажімо, TikTok, тому що вони вважають про те, що ЗМІ – це занадто серйозно для того, щоб мати TikTok. Хоча світові тенденції якраз показують і демонструють те, що TikTok можна і потрібно використовувати навіть засобом масової інформації, які пишуть про серйозні теми, про політику, там, про економіку і так далі. Це теж може бути класним інструментом залучення аудиторії і заробітку також. Тому, мені здається, було би класно, щоб регіональні медіа налагодили свої соцмережі і почали працювати там, але для цього, звісно, потрібна команда. І не просто команда людей, які будуть щось закидати в соцмережі, а це повинні бути фахівці, які розуміються на тому, як працюють соцмережі, для того, щоб отримати результат від цих соцмереж. На вашу думку, чи може штучний інтелект колись замінити роботу якогось фахівця у сфері медіа? Ну, це класичне питання. І редактори відповідають, як правило, що це неможливо. І, ну, оскільки цього ще не сталося, так, ми не побачили якийсь конкретний приклад, коли штучний інтелект правив текст і він потім був без помилок, то, я не знаю, можливо, це вже сталося, я про це ще не знаю. Але, як правило, це неможливо. Тобто якусь частину роботи справді може виконувати штучний інтелект, можна перекласти на технології, скажімо, розшифрувати текст з інтерв'ю, щоб його перевести в текстовий формат, але потім все одно потрібна жива людина, яка буде розставляти коми, яка буде змінювати закінчення в словах, яка буде змінювати велику літеру на маленьку або навпаки, залежно від контексту, вони теж можуть змінюватися. Тому, я думаю, наступного року в Україні точно аж так сильно штучний інтелект не замінить людей. А щодо взагалі за засобів комунікації, висвітлення інформації, платформ, що очікується, що буде пріоритетним у наступному році? Там радіо, телебачення, сайти, інші подачі інформації. Як з цим може бути? Ну, ми зараз бачимо, що деякі місцеві телеканали, місцеві, я маю на увазі, Дніпропетровської області, вони
припиняють своє мовлення в телеефірах, вони або здають ліцензію повністю, тобто взагалі перестають працювати без можливості відновити, ну тобто хіба що в рамках конкурсу, відновити собі ліцензію для мовлення в телеефірі і залишаються лише в соцмережах, або там в якомусь іншому форматі припиняють мовлення в телеефірі і врешті або залишаються тільки в соцмережах, або взагалі припиняють свою діяльність. Тобто ми бачимо, що телеефір перестає бути в пріоритеті. Ну і, звісно, це теж досить економічно затратно. Так. І так само вже досить тривалий час, мені здається, існує ця тенденція подкастів. В нас в регіоні, мені здається, ще не так прям яскраво, але якщо говорити в цілому про Україну, то подкасти стали і стають досить популярними і досить, ну, відносно простими у виконанні. Зрозуміло, що може бути, можна на телефон записати подкаст, а можна в гарній і обладнаній студії це зробити. Ось. Ну, і, звісно, зараз всі більше починають працювати в соцмережах, але, знову ж таки, я наголошую на тому, що далеко не всі медіа, на превеликий жаль, використовують прям повний об'єм інструментів цих соцмереж, які вони можуть взяти і з яких вони потім можуть отримати, ну, певний кращий результат. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про теми 2023 року в медіа Дніпропетровщини та перспективи на 2024. В гостях нашої студії була представниця Інституту масової інформації в Дніпрі та області Ольга Василець. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.